Чигиринський. Пішов він вперед, значить, це людина з пасом, але теж зупинився в центрі поля. Тимощук. Чигиринський. Зозуля віддає. Видає довгу передачу низом, точно віддав. А тут ми програли цей м'яч. Чигиринський. Поки тримаємо м'яч на лівому фланзі. Це Руслан Рутаню наш вийшов, 23-й номер. Замість Ракицького слід розуміти. Це дуже небезпечно. Ця трійця може серйозні моменти створювати для суперника. Зараз яка передача проходить? Супер момент, ну... Принаймні поки що. Потрібно створювати момент. Потрібні удари по воротах. Лобус, то, до речі, далеко не безрісний голкіпер. Його постійно потрібно турбувати, не задом помилятися. Це і я. Чигиринський знову передача на його. Яка передача? Олійник. Аліє. Мілевський. Мілевський! Дуже добре!